Питання перспективного плану давно наболіле і потребує доопрацювання. Зокрема, кількість громад на Закарпатті голова обласної адміністрації Ігор Бондаренко обговорюватиме з головами фракцій політичних партій. І вже на наступній сесії обласної ради депутати зможуть розглянути питання про затвердження документу. У нас йде річ у 54 громадах. Тому далі, як буде, побачимо. Наболіло й питання несанкціонованих сміттєзвалищ та вивезення відходів. На Закарпатті давно є потреба у сміттєпереробному заводі, але досі так і не побудували. За словами нового очільника краю, в області можуть з'явитися два – на Бергівщині та Ужгородщині. В Янишах у нас є така наработка. Це гроші, які нам дає Євросоюз. Другий завод, який буду будувати, це у нас фірма АТЛ. Вона має бажання інвестувати біля 15 мільйонів євро. А от чи потрібно будівництво вітрових електростанцій на Боржаві, вирішуватиме сама громада. При цьому посадовець наголосив, що за 2 роки турецька компанія інвестувала чимало коштів, ремонтували шляхи, садочки, сплачували податки. Та додав, що Боржава – це політичне питання, яке потребує компромісу. Пройшло 2 роки, і громада проти. Скажіть, будь ласка, це нормально? А де вони були раніше? Чому не відбувалися зустрічі? Боржава – це дійсно перлина нашого краю. І ми маємо зрозуміти, що нам потрібно зробити так, щоб вона була збережена. Яким чином працюють комісії? Також Ігор Бондаренко зауважив, що для інвестиційної привабливості краю необхідний аеропорт. Він може з'явитися у Мукачеві. Натомість існування литовища в Ужгороді під питанням. Мовляв, утримувати 2 – надто дорого. За 2 роки планують вирішити й проблему реконструкції КПП та відкриття нового переходу на українсько-польському кордоні Лубня-Волосате.